часто на вулицях бачите безпритульних тварин? Так, часто. Ну, я вважаю, що тварини – це тварини, і ну, я розумію, що потрібна якась опіка над ними. І ну, жалко, дійсно жалко тваринок таких. Ну, а як ви думаєте, хто має ними опікуватись? Ну, у нас є друг, а так, ну, мабуть, міські власті якісь, не знаю. Ну, от ви з дитиною, на вас собака не чіплялась до вас ніяк, не страшно вам ходити? Ні, ні, ми, у нас вдома є собаки і дитина не боїться собак. Але, ну, треба обходити, зграє собак, і я думаю, що, ну, як вони гуляють, то краще їх обходити. Я не місцева, не можу вам на це відповісти. Я із Черкаської області, не знаю. Я гадаю, що цього не повинно бути, перш за все, через те, що тільки добро спасе наш світ. Я думаю, що більше повинно бути турботливих людей. А як ви думаєте? Я не помічала, скільки тут бувало ось у Черкасах, в самій області, я не бачила так цього. А як ви взагалі думаєте, хто має опікуватись цими тваринами, які на вулиці опинились? Я гадаю, що якщо господар вже вважає, що це не потрібно, хоча це цинічно, то повинна служба організовуватися однозначно, яка б піклувалася, так як за нас престарілих мається на увазі людей. Так точно і за тварин, бо це наші четвероногі, які не здатні на підлість, так як наші люди. Так, да, достатньо. Як ви вважаєте, для Черкас це проблема чи ні? Так, да, це велика проблема, особливо опасно ночі, коли їх просто там бігають десятками, люди, діти, це ужасна проблема. На вас колись нападали? Ні, на мене ні, слава Богу. А як ви думаєте, хто має опікуватись тваринами? От зараз зимовий період, вони бігають. Общество. Общество. Волонтери? Не тільки волонтери, це проблема міста. Волонтери. Волонтери теж можуть видихнутися, а город, фінансове стан, у них ж є, як це діло підправити, приймати рішення. Ну, це питання міста. Він і має над цим думати. Ви що думаєте з цього приводу? Піддержую. Поддержую. Часто бачите безпритульних тварин? Так. Да. Де саме? І це собаки? Це собаки, це є на ЖД вокзалі, це є на Ілліна Пастирівський. Я зараз живу на ЖД вокзалі, тобіж я бачу, що є такі тварини, яким потрібна допомога. Як ви вважаєте, це для Черкас проблема чи їх не так багато? Я вважаю, що це є проблема, тому що це якось заважає. У мене діти маленькі, 15 років, 9 років, дочка, син. Вони можуть вкусити когось. Ну, от якось так, якось так. А як ви думаєте, хто має опікуватись цими тваринами? Що я думаю? Я думаю, що це повинні опікуватися, по-перше, це міська рада, яка повинна якісь виділяти кошти. Якось виділяти кошти, щоб якось перешкоджувати цьому всьому становищу, яке є по тваринам, тому що тварини – це є тварини.